Завдяки президентській програмі Володимира Зеленського «Велике будівництво» якісно відбудовують автошляхи Закарпаття. У межах робіт фахівці різного спрямування виконують усі етапи ремонту, один із яких – підсилення основи методом холодного ресайклінгу. Ця технологія передбачає фрезерування старого покриття на певну завчасно розраховану глибину отримання органу мінеральної суміші із верхнього шару асфальтобетону, щебеневих матеріалів та в'яжучих компонентів. Потім це все рівномірно розподіляється на дорогу та ущільнюється кутками. Автошлях, на якому виконано підсилення основи методом холодного ресайклінгу, має покращені фізико-механічні характеристики та додатковий захист від опадів, утворення вибоїн та пучин, наголосили в ОДА.